Волонтери обласного осередку правого сектору організовують благодійний аукціон з лотами від українських художників. Більше 200 кілограмів російських книжок. У Гусятинській громаді чоловік збирає російську літературу, щоб здати на макулатуру. Для дітей – квест, а для батьків – екскурсія. В обласному краєзнавчому музеї організували захід до Дня Державності, який відзначатимуть вперше. У Тернополі презентували 6 картин, які продаватимуть під час благодійного аукціону. Захід організовують волонтери обласного осередку правого сектору. Перший лот – картина, яку боєць правого сектору Олег Дробоцький намалював у 2019-му. Це зруйнований міст у східній частині України. Над картиною художник працював 2 роки, розповідає керівник обласного штабу правий сектор Володимир Мричко. Ще одна робота, яку представили на аукціоні – розмальований короб. На ньому волонтерка Олена Вовк зобразила 3 вовків та українських бійців. Короб був намальований спеціально для аукціону, який мав відбутися за кордоном. І мав бути підписаний Дмитром Куцюбайлом, другом да Вінчі, це славним командиром першої штурмової, героєм України. Але почалась війна, обстріли, і цей короб швиденько вивозили, і так він попав до нас. Останній лот – картина художника Євгена Удіна, яку митець написав у 1962 році. Відома наша Тернопільська площа, де всі люблять віддихати, відпочивати в кінці робочого дня. Це авторська робота, намальована кольоровими олівцями. Він навіть не відмовлявся. Він сказав, що зразу я вам віддаю, коли ви заберете. Тільки, каже, треба раму мені зробити на неї, бо вона була без рами. Ми зробили на неї раму і зразу ж забрали буквально за декілька днів від нього з майстерні. До участі в аукціоні запросили представників тернопільської влади, бізнесменів та меценатів, розповідає Володимир Мричко. За його словами, найнижча стартова ціна за лот – 3 тисячі гривень, а найвища – 15. Кошти зібрані будуть використані на закупку автомобілів і амуніції для добровольчого корпусу. Тому що є велика потреба, створюються нові батальйони, мобілізовуються нові люди, їх потрібно вдягати, тим більше автомобілі – це розхідний матеріал на передовій, це як пиріжки гарячі. Приміщення для проведення аукціону надав обласний краєзнавчий музей. Ми на нашому культурному фронті мусимо робити те, що ми вміємо, те, що ми знаємо і те, що ми можемо. А ми будемо це все робити, скільки буде потрібно для підтримки нашої української армії. Стартує аукціон 31 липня о 17 годині. Він буде відбуватися у 2 форматах – офлайн та онлайн. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У селі Садки Великодедеркальської громади попрощалися із 30-річним військовослужбовцем Назаром Климюком. Він служив за контрактом у Збройних силах України, загинув 6 травня на Донеччині. Звідти тіло бійця доправили у Дніпро. Там його поховали як невідому особу, розповів голова Великодедеркальської громади Юрій Панасюк. Чоловік каже, встановити, що це Назар, змогли лише з допомогою тесту ДНК. Попрощатися із військовослужбовцем у Садках прийшли приблизно 600 людей. Це рідні, друзі, односельчани та побратими. У місцевому храмі священнослужителі відправили панахиду, труну із тілом Назара покрили прапором України. Поховали бійця на місцевому кладовищі. У Назара Климюка залишилися батьки, дружина і 4 синів. Понад 200 кілограмів російських книжок зібрав житель села Вільхівчик Гусятинської громади Іван Космина. За його словами, цю літературу збирають по усій громаді і привозять до нього, а він її планує здати на макулатуру. Таку акцію започаткував приблизно тиждень тому спільно з волонтером з Тернопільщини Михайлом Апостолом. На початку повномасштабного вторгнення Росії, то я звернувся до апостола Михайла Володимировича, от, щоб він мене долучив до чогось, щоб я міг допомогти. Тому що я сидів в ліжку, от, і хотів бути чимось корисним для нашої країни. Він мені зателефонував, каже: «Іван, я говорив з уповноваженим з захисту державної мови Тарасом Кременем. І є така ідея, щоб збирати російськомовні книги для того, щоб перероблювати їх і в майбутньому випускати українські книги. Тому що зараз це дефіцит паперу і все. Ну і ми хочемо з цього все зробити щось корисне, позбавити Україну від російськомовного».
Серед зібраного, каже Іван Космина, зокрема Анна Кареніна, підручники з російської мови та радянська партійна література. Чоловік планує назбирати принаймні 2 тонни книг, а тоді їх заберуть на переробку. Американський бізнесмен родом з Тернопільщини Юрій Кут створив благодійний фонд, щоб допомагати Збройним силам України. Чоловік прожив у США 14 років, там заснував логістичну компанію. Коли в Україні почалась повномасштабна війна, вирішив волонтерити. Шок, біль, перші думки. Їдемо до Байдена, в Вашингтон. Зібрали за мітинг, поїхали до Байдена зразу. На мітингу біля Білого дому тоді зібрали 16 тисяч людей, каже Юрій. 15 березня я вже був в Німеччині, я вже був на фабриці по бронежилетах. Перші 20 днів це була така спонтанна закупка, а потім через 20 днів ми вже сформувались, ми діємо конкретно по категоріях. Це каски, це жилети, це в нас були рукавиці і потім виникла ще форма. Благодійний фонд «КУЦ» об'єднує українців, діє у Сполучених Штатах, Польщі та Україні. Юрій розповідає, спочатку купував амуніцію в США, а потім вирішив почати виробництво в Україні. Чому я маю американські кошти, долари вливати в Польщу чи в Америку? В них досить. Ми вливаємо в Україну, ми даємо українському виробнику. Наші ж люди не гірші. Наша фабрика має тканину, наша фабрика має робочу силу, наша фабрика пошиє не гірше, а ще й дешевше. Юрій показує форму, яку шиють для військових. Я привіз отакі штани з США. На основі них ми будемо відшивати форму для наших військових. Отака плитоноска, це зразка США. Ми прислали, були десь 3 тижні назад ми прислали отаку плитоноску, відшили в нас на фабриці. Матеріал кордура, дуже зручний. Маємо тут для автоматів, для пістолетів. Усе виробляють відповідно до запитів військових. У липні, каже, планують пошити 500 комплектів військової форми. Це коштуватиме 60 тисяч доларів. Це футболка. Штани, але штани з наколінниками, вони зараз на фабриці, вже ми дали їм на пошиття. Потім кітель і сорочка. Сорочка – це по центру спеціальний матеріал, а по руках, по рукавах йде отакий матеріал, котоновий. Зараз ми чекаємо зразки з фабрики, їх одобрюємо, військові їх одобрюють, і ми вже шиємо 500 одиниць. Фонд допомагає перш за все військовим на першій та другій лінії оборони, каже Юрій. Їм вже передав 2000 плитоносок і рукавиць та 3000 жилетів. На кожному жилеті, каже, планують робити спеціальні нашивки. На жилеті буде написано «КУЦ об'єднує українців, це наш благодійний фонд, і не для продажу буде вшито». Тобто це буде зразу відомо усім, що це є для допомоги нашим військам, нашим захисникам. На сьогодні Юрій Кут віддав на армію понад 300 тисяч доларів власних коштів. 90% бізнесу працює зараз на ЗСУ, на наших захисників, на потреби нашої оборонної системи, чим ми можемо. Я не вирішував, це тут. Взяв квиток, приїхав. Тут не потрібно вирішувати, тут потрібно допомагати і вже. Думати будемо, коли переможемо. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Вільхівчиком Гусятинської громади катається Іван Космина. Мотоцикл чоловік разом з друзями і знайомими переробляв з дідового Дніпра. Цей мотоцикл 78-го року випуску. Йому вже 44 роки. Він життя побачив, тому що діду був польовим, він на ньому їздив, так витискав все, що тільки можна було. Потім я на ньому їздив ще коли в школі вчився, от я йому теж накручував все, що тільки годин було. Чоловік каже, робота над мотоциклом зайняла 2 роки. З першого разу не виходило нічого. Перероблялося дуже багато. І двигун 2 рази ремонтувався. Коляску мотоцикла чоловік переробив так, аби можна було в ній їздити на візку. З коляскою дуже довго потягнуло, тому що ми розрізали в 4 місцях. Розширювали, занижували, подовжували. Хлопці, які мені допомагали розбирати цей мотоцикл ще на початках, вони спершу навіть не вірили, що я до нього збираюся їхати. Ну і багато хто не вірив. Деколи самому руки опускалися, але там,
дзвонять: Ваня, ми там приїдемо, ми тобі допоможемо, все буде добре. У гаражі чоловіка є ще один мотоцикл та мопед. Їх Іван також планує відновити і удосконалити. Каже, якщо вийде, то один із них обладнає наметом. Це муравей, це також майбутній проект, а то мопед. Мопед Карпати. Там ще немає двигуна. На ньому немає двигуна, але двигун є. От я думаю, що він поїде. Я хочу в майбутньому зібрати таку невелику колекцію для виставок. Це так для душі. Декілька разів, щоб виїхати. Я ж до Дніпру, я ж доїжджу кожного дня. От. Але для душі прокататися, показати іншим людям з інвалідністю, що це не кінець життя, якщо ви отримали свою травму. От, можна жити, можна працювати і їздити на рибалку, в клуб ходити. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Дітки, перше завдання, яке ви маєте виконати, це розгадати ребус. Працівники обласного краєзнавчого музею підготували для дітей квест. Дівчата і хлопці тут в ігровій формі вивчають історію Тернополя та України, каже співорганізаторка Оксана Гулик. Вона розгадує з дітьми кросворди. Діти розгадують кросворд, це як перехідне завдання є до наступної локації. Це є гра, така командна гра, де вони потрібно, щоб вони всі разом виконували спільні завдання, і вони з таких букв після того будуть складати слово. Це є назва музейного експонату, і вони потім його будуть шукати в експозиційних відділах музею. Учасники квесту розділилися на дві групи. Команда, яка виграє, отримає призи. Я розгадую кросворд своєю командою. Будемо ходити по музеї і шукати підказки. Я тут розгадую квести разом з усіма дітьми. Мені тут дуже сподобалося. Розглядаю сам музей, дуже цікавий. Тернополянин Олег привів на квест доньок. Чоловік каже, для батьків тут підготували екскурсію. Занурились в історію нашого краю, історію прийняття християнства, а також нам коротко розказали про давньоруські городище. Дуже нам цікаво. Ми теж проводимо гарний час. Історик Олег Гаврилюк розповідає про побут у давній Русі. Каже, ці глечики знайшли під Теребовлею. Людина одною рукою крутила коло, а другою робила форму горщика. І вся поверхня прикрашена таким лінійним заглибленим орнаментом або такими насічками. Ось пізніше, вже під впливом Візантії, з'являється от такий типологічно близький до відповідно кримських візантійських горщиків. Це вже десь кінець 10 століття. Він більш вишуканий. Вінчик, оце верхня частина називається горщика вінчика. Вінчик, він більш сформований, потім орнаментація хвиляста або заглиблена. У квесті беруть участь діти-переселенці та учасники таборів, які проходять на Тернопільщині, каже співорганізаторка Оксана Зборівська. Подію приурочили до Дня Української Державності. До нас приходять діти з таборів. В цих таборах діти є тимчасово переселених осіб. І є такі завдання, наприклад, в якому році збудований Тернопільський замок. І діти за допомогою таких завдань, наприклад, скільки в'їзних брам мав Тернопільський замок. Діти оглядають, там є одна брама, записують одиничку. Учасники квесту оглядають виставки до 1035-ї річниці прийняття християнства на Русі, а також до Дня Української Державності, каже директор обласного краєзнавчого музею Єрема Шатарський. Виставка у нас сьогодні є в стародавній історії до Дня хрещення Київської Русі в 1034-та річниця на сьогодні, і виставка в нас, тематична виставка до Дня встановлення української державності. Єрема Шатарський розповідає, в експозиціях представлені артефакти 11-13 століть. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Жителька Гусятина Ольга Кундис відроджує давні техніки української вишивки. Каже, зараз працює над сорочкою для свого зятя. Саме ця техніка – це є мальованка, яка вишивається цеглинковою лиштвою або цеглинковою гладдю. Це не складаються хрестики, це є прямі стіпки, які складаються паралельно один до одного і утворюють отаку цеглинкову геометрію.
Жінка розповідає, сорочки у давніх техніках почала вишивати в 2013-му, коли почалась революція гідності. Способи вишивання Ольга шукає та вивчає онлайн. У нас є спільноти в Фейсбуці, де є багато дівчат-майстринь, котрі мають доступ до, відвідують музеї, відповідно, де їм дозволяють відфотографовувати експонати, і вони по них створюють схеми. Ось. І потім вони діляться тими схемами в наших спільнотах, і максимально, мета яка, максимально відшити старовинні узори і навчитися старовинним технікам шитва, щоб ця культурна спадщина наша не пропала, не зникла, а навпаки відродилась. Ольга Кундес каже, через інвалідність сама не може відвідувати музеї. Майстриня пересувається на візку. Їй також важко працювати руками. Аби мати змогу вишивати, вона використовує сумку-бананку з наповнювачем всередині. Знайшла засоби, які мені допомагають, щоб руки трошечки підняти і ось так по чуть-чуть, не такими темпами, як вишивають здорові люди здоровими руками, але нічого. Свої роботи жінка не продає, бо, каже, на одну сорочку витрачає від 3 місяців і довше. Натомість одягає у вишитий одяг свою родину. Ось на цьому відео у вишиванці Ольги позує її донька. Це вишивка Гадяцького району Полтавської області, каже жінка. Вони нас називалися жидівками, тому що в ті часи, коли вишивалися, не було ниток, а привозили євреї. І в них купувалися оці сині фарбовані натуральним барвником індиго фарбовані ниточки. Ольга Кундес каже, хотіла би вишити сорочки у техніках та з орнаментами всіх регіонів України. Кожен регіон відрізняється один від другого. Є притаманні шви техніки, які безпосередньо вишивалися в кожному регіоні, всі по-різному. Кожна сорочка, вони всі є по-різному. Є чернігівські, є полтавські, є Слобожанщина, є Полісся, Сарненський район, який славиться також своїми вирізаннями. І відповідно швами і кольорами. Це моє життя зараз, тому що це основний час по 10-12 годин на добу. Це присвячено вишивці. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Параскеві Антонюк з села Кімната, що на Кременеччині, виповнилося 100 років. З ювілеєм довгожительку привітали рідні, знайомі та представники влади. Понад 25 років жінка працювала на колгоспній фермі у рідному селі. У неї 2 дітей і стільки ж онуків, правнуків і праправнуків. Незважаючи на вік, Параскева Антонюк читає книжки, шиє без окулярів, а також цікавиться подіями в країні. Розповідає, що секрет довголіття у праці. Мутила, косила, буряки мала ланку, полова, і тютюн, і все на світі, і домашні роботи різні. Втрати російських військ станом на 27 липня. Особовий склад – близько 40 070 осіб. Танки – 1738 одиниць, бойові броньовані машини – 3971 одиниця, 883 артилерійські системи, 258 реактивних систем залпового вогню, 117 засобів протиповітряної оборони, 222 літаки, 726 безпілотних літальних апаратів, 190 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2847 одиниць. Спеціальна техніка – 75 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 174 крилаті ракети. Слава ЗСУ!